Замість податкових перевірок – звіти за аудиторами. Депутати пропонують замінити планові ревізії митарів подачею документації, підтвердженої аудиторськими компаніями. Їх відбиратиме податкова служба. Відповідний законопроект уже зареєстрований у парламенті. Аудиторський звіт підприємці здаватимуть разом із декларацією. Якщо він влаштує податківців, перевірки вони не проводитимуть. Винятком можуть стати компанії з категорії високих ризиків. Однак така схема навряд чи сподобається підприємствам. Витрати на аудит податкової документації не гарантують, що митарі таки не почнуть інспектувати фірму.